Ми віримо, що усі діти з'являються на цей світ не просто так. У кожного малюка має бути право на своє життя, навіть якщо його батьки не готові до відповідальності. Саме тому ми відкрили у пологовому будинку номер 5 цей бебі-бокс. Дитина, від якої відмовилась одна родина, може стати безцінним даром для іншої. Зі свого боку, медперсонал гарантує батькам повну анонімність, а малюку – безпеку і комфортні умови. Це вже другий бебі-бокс у Приморському районі. Перший відкрили тут, у пологовому будинку номер 1, що у провулку Сліпньова. Кожна дитина заслуговує на нормальне та щасливе життя.